Це ми маємо санкції, які продовжуються проти Росії, за це також. Ми маємо постійне повторення цих питань європейськими лідерами по всьому цьому. Звичайно, що хочеться і багато більш інтенсивності, щоб структури як Рада Європи, щоб структури як ОБСЄ мали більш однозначну позицію в цьому питанні, але я не бачу тої вже радушності, чесно кажучи, я бачу, що було рішення неправильне, на мою думку. Але я вважаю, що ще раз конкретні санкції, які продовжуються європейськими країнами на Росію, вони показують, що в конкретних діях Європа насправді показує Росії на те, де є правда. Тобто ви думаєте, що це якесь непорозуміння скоріше, чи як це розуміти? От ви як політик, як це розцінюєте? Я думаю, що певні сторони в дискусії європейській, вони, так то кажуть, промацують територію. Бо хочу бачити, чи в цьому питанні буде відкритість до такої перспективи. Я впевнений, що цього не станеться. Я думаю, що наша позиція по парі озвучена, яка недавно так була однозначним, є в цьому контексті кроком. Більше того, бесіда з Трампом і Трампові заяви щодо допомоги України від Європи будуть теж корисними в цьому сенсі, нагадуючи, що Європі теж тут є доля відповідальності, м'яко кажучи. І в питанні, знову ж таки, того, що України взяли і відтяпали територію, не буде забуто воно, і воно буде тим, над яким буде працювати всі разом.